Вітаю, з вами Шах і Мат, мене звати Андрій Нікітін. Сьогодні ми говоримо про військово-політичне загострення на Донбасі. У нас в гостях політичний експерт Руслан Ключник. Руслан Ключник, політичний експерт, закінчив Дніпровський національний університет імені Олеся Гончара, кандидат політичних наук, доцент кафедри глобальної економіки університету імені Альфреда Нобеля, автор понад 100 наукових праць, хобі, література та подорожі. Руслане, я радий вітати вас у нашій студії. В принципі, зустрічаємось з вами в такі досить непрості часи. З початку року у нас тема номер один, якщо ми говоримо про суспільно-політичну ситуацію, це можливе вторгнення Росії в Україну. Отже, називалися різні дати, це було і 16 лютого, ми, слава Богу, його пережили, все було досить спокійно, потім почалося загострення на Донбасі досить значне. От я хотів би все-таки спочатку зупинитися на датах, які часто публікуються, в тому числі, в західних СМІ. От звідки вони взагалі беруться і наскільки реальні сценарії саме вторгнення Росії у той чи інший день, от конкретний день, який, про який говорять, про який пишуть у ЗМІ. Доброго дня, Андрію. Доброго дня, шановні телеглядачі. Дякую за запрошення. Ну, з першого питання, звідки беруться дати? Власне, ні звідки вони не беруться, тому що якщо держава, якщо навіть подивитися історію, то держави, коли планують якісь вторгнення кудись, починаючи ще з часів там умовно Наполеона і закінчуючи операціями сучасного типу там «Буря в пустелі», і новітні операції, там, які були в 10-х роках. Ну так, «Буря в пустелі» не дуже така новітня операція, 30 років, але новий тип вже операції, не часів Другої світової, звичайно, то вони не говорять на весь світ, коли вони що почнуть. Вони починають для того, щоб противника застати, як то кажуть, в неготовому стані. Так сталося з нападом, наприклад, Німеччини на Радянський Союз. Так сталося з багатьма іншими країнами. Ну тоді, до речі, у 41-му році, якщо ми говоримо про напад Німеччини на Радянський Союз, зараз вже відкрита певна частина архівів. Ми знаємо, що були дані від розвідки, де лунали конкретні дати. Якраз це були 20 числа, власне, червня. Тобто були такі дані. Були дані. В принципі, інша справа, що їх не розголошували. Зараз той факт, навіть що ці дати розголошуються, говорить про те, що ці дати, скоріш за все, з величезною ймовірністю є фейковими. Знов таки, навіщо говорити такі речі про вторгнення? Ну, по-перше, це велика геополітична гра між Сполученими Штатами та Росією. Тому що ми розуміємо, що США, Сполучені Штати, вони навіть з геополітичної точки зору просто природнім чином мають бути антиросійськими, а Росія за своїм геополітичним положенням має бути антизахідною. Тому що це ще батьки геополітики говорили про телурократію, талосократію, влада суші, влада моря, Росія – країна сухопутна, США – в основному морська. І два полюси, так, ці, вони нерівнозначні, тому що Америка сильніша, але тим не менш Росія, вона претендує на той статус, який колись мав Радянський Союз. І претендує з 2007 року, коли була мюнхенська промова Путіна. Власне, 15 років от зараз. 15 років пройшло майже, да, і тоді, там, здається, восени була промова, а тут зараз вже весна у нас починається. То от майже 15 років з того часу, як Росія фактично заявила про те, що починається новий етап протистояння між нею та Заходом. Після такої розрядки 90-х, початку 2000-х років, коли Єльцин там з Клінтоном були ліпшими друзями. Я думаю, що це безумовно для нашої країни погано, що NBC News, що журнал The Economist видання, що інші видання на випередки кажуть, що буде вторгнення, коли посли західні демонстративно від'їжджають з Києва.
І українське керівництво в даному випадку, воно робить, ну час покаже, чи правильно воно робить, вони говорять про те, що вторгнення ніякого не буде, що все спокійно. Тут парадоксальна ситуація. Захід каже, що от-от буде вторгнення, а українське керівництво каже, що все спокійно, все під контролем, контролюємо. Тому що якщо і наша країна буде говорити, що ми під загрозою вторгнення, то відповідно це удар по інвесторах. Ми пам'ятаємо, як кілька днів тому були, та й зараз продовжуються коливання курсу гривні, ну не долар, будемо казати, а гривні, тому що до майже до 30 гривень за долар підскочив курс. Тобто інвестори реагують і реагують покупці, хто може купувати долар, починають його активно купувати, тому що паніка, вона ніколи економіці не робила користі. Тому будемо сподіватися, що оці заяви і Байдена, і всіх інших західних політиків, вони залишаться заявами, і ми зможемо їх спростувати. Ну от якщо говорити, не прив'язуючись до дат, ваша думка як людини, яка займається власним політичними процесами, їх дослідженням, наскільки реальне вторгнення взагалі Росії, якщо ми наговоримо, скажімо, про те 16 лютого, от таке раптове, от це можливо взагалі чи ні? Чи тут можна говорити, згадувати те, що лунає, в принципі, в українських СМІ досить активно, про те, що фактично війна у нас іде вже 8 років? От я тільки хотів сказати, що вторгнення, якщо знов-таки подивитися на український політичний дискурс, то вторгнення відбулося 27 лютого 2014 року, коли зелені чоловічки зайняли парламент Криму. От тоді почалося вторгнення. Ну, знов-таки, дотримуючися наративу українського політикуму. А повномасштабне вторгнення з оточенням міст, як на картах малюють, з якимись там стрілками часів Другої світової війни, там рухом мало не фронтів якихось, це, я думаю, просто страшилки. Я думаю, таке дуже мало ймовірно, тому що це поставить під загрозу взагалі всю систему безпеки міжнародної, якою б вона крихкою зараз не була. Тим не менш, Руслане, от ви згадали про Мюнхенську промову Путіна, який вже фактично 15 років. Можемо згадувати знову ж таки про ситуацію, от знову ж таки будуть роковини, що сталося в Криму, починаючи з захоплення Верховної Ради Автономної Республіки Крим до так званого референдуму 16 березня. Можна інші згадувати приклади політики Росії останніх років. От з вашої точки зору, з чим пов'язана саме така агресивна політика Росії, і в цьому контексті от можемо згадати в тому числі і Північний потік-2, фактично не відбулася досі його сертифікація, не відбувся його запуск. От чи пов'язане таке нагнітання, яке ми спостерігаємо у 2022 році, в тому числі і із цією ситуацією? Будь-яка країна велика, вона хоче тиснути на інші. Це абсолютний факт. Америка тисне на інших, Китай, Росія, країни НАТО, ті, які можуть собі це дозволити. Але вони це роблять, ну, Індія, звичайно, але вони це роблять у різний спосіб. Хтось, типу Китаю, в основному економічно, але в випадку Тайваню і військовим шляхом також, загрозою сили, демонструють вони силу. Російська Федерація, знов-таки, вона поєднує і економічні важелі, і силові. Тому що вони вклали дуже великі гроші в «Північний потік-2», який буде обходити, ну, по-перше, обходити Україну і Польщу, так, а по-друге, вони без зайвих посередників за допомогою Nord Stream 2 будуть доставляти безпосередньо Німеччині та її сусідам газ по Балтійському морю. Але справа в тім, що сертифікацію зупинили, тому що за німецьким законодавством потрібно, щоб компанія-оператор цього газогону, а компанія-оператор швейцарська, ну формально швейцарська, будемо говорити, вона називається Nord Stream 2 AG. І ця компанія повинна створити німецьку дочірню компанію. Вона її створила от кілька тижнів тому, 26 січня, було повідомлено про створення цієї компанії, вона називається Gas for Europe, газ для Європи. І вже ця дочірня компанія, вона повинна спеціальному німецькому агентству, яке називається Bundesnetzagentur, подати відповідні документи. Які документи нам не розголошуються? Ну, це комерційна таємниця, ми не можемо знати абсолютно всі документи, які там вони один одному передають. Але оця Bundesnetzagentur, німецьке мережеве агентство, так можна перекласти, федеральне агентство, воно заявило, що воно не отримало всіх документів.
що вона саме не отримала, ми не знаємо. Коли вони його отримують і чи в документах там справа, також невідомо. Але от посол Російської Федерації у Німеччині Сергій Нечаєв, він сказав, що він сподівається на те, що це питання не будуть політизувати. Але сама по собі ідея створення «Північного потоку-2» – це вже частково політична проблема, тому що це зачіпає інтереси інших держав, в тому числі країн Балтії, Польщі та України. І, відповідно, Сполучені Штати Америки також виступають проти цього газогону. І більше того, вони вже певні санкції ввели проти, наприклад, кораблів, які брали участь у прокладці, проти цього газогону, так, проти деяких компаній, які були з цим пов'язані. Тобто, і вони погрожують розширити ці санкції. Байден готовий розширювати санкції проти німецьких компаній вводити. Тому німці і декілька разів ще подумають. І крім того, в Єврокомісії не все так однозначно. Там також голоси розділяються, там в залежності від того, яка країна, скільки населення представляє. Тобто вони не мають зараз шансу заблокувати ті країни. Подивився, ті країни, які зараз проти, вони не можуть заблокувати. Але все одно там є певний розкол на Заході, тому що багато країн чекають запуску цього північного потоку. Деякі країни, звичайно, з певною пересторогою дивляться на майбутнє цього газогону, тому що це загроза їх інтересам. Ну от ви перехопили так моє питання стосовно Північного потоку-2. Все-таки я, щоб підвести риску під цим питанням, під цим блоком, все-таки от з вашої точки зору, Північний потік-2 в першу чергу, це про політику чи це про економіку? Я думаю, що це про економіку, яка, звичайно, підтримується політикою. Тому що в Росії в сучасній газу, та економіка, яка пов'язана з експортом вуглеводнів – це політика, тому що це все контролюється невеличкою групою осіб. Тому, звичайно, це економіка і політика в такому тандемі. І от, до речі, якщо ми вже згадали про Німеччину, от як можна схарактеризувати, там відбулася зміна влади нещодавно, от у зв'язку, в тому числі, з Північним потіком-2 і з іншими моментами, от як, чи можна охарактеризувати політику Німеччини як проросійську? Все-таки це найбільший гравець серед країн Європейського Союзу, з Францією вони там сперечаються у цьому. Адже от ми згадаємо, що той же Герхард Шрёдер, який був канцлером... В Газпромі зараз. Так, фактично він голова, не пам'ятаю точну посаду, голова наглядової ради Роснефті зараз. І зараз прийшли до влади, до речі, слід згадати, що він був соціал-демократом. Його друзі Меркель, прийшли, так. Да. Меркель – це ХДС, ХСС, зараз коаліція на чолі соціал-демократами. От, в цьому контексті, в контексті тих речей, про які ви кажете, от повторюсь у своєму питанні, чи можна назвати політику Німеччини проросійською? Я не думаю, що можна назвати її проросійською відверто, тому що все-таки Німеччина, вона відстоює інтереси, перш за все, Німеччини, тому що Німеччина – це 83-82 мільйони громадян. І це велетенська промисловість, рівних, які немає на європейському континенті. Звичайно, серед тих країн, які повністю знаходяться в Європі. Тому, звичайно, що вони потребують багато газу, вони потребують багато нафти. Звідки вони переважно його можуть брати? Або з Росії, тобто газогін цей, або з Сполучених Штатів, зріджений газ. Знов-таки в Польщі є хаб побудований для цього. Тобто тут іде конкуренція знов-таки між експортерами газу вуглеводнів. Це Сполучені Штати, це Російська Федерація. Але Німеччина, мені здається, просто шукає для себе найкращого варіанту. Для них на сьогоднішній день, на думку не тільки Шольца, а й багатьох інших керівників, це саме добудувати Північний потік-2. І проросійською ця політика може вдаватися тільки тим, хто відповідно проти газогону, тобто українцям, полякам, латвійцям і так далі. Ну і Сполученим Штатам. Сполученим Штатам, які також конкурують за місце серед експортерів. Так, Руслане, пропоную нашій розмові повернутися все-таки до питання і загострення на Донбасі, і щодо російської агресії, агресивної політики, яку ми спостерігаємо. От якщо проводити такі паралелі, і чи можна їх проводити, власне, у цьому і моє питання, у 2014 році, як ми пам'ятаємо, кінець лютого місяця – це закінчення Олімпіади в Сочі. Після закінчення Олімпіади в Сочі, власне, почалось.
те, що ми спостерігаємо вже 8 років. От зараз, буквально вчора, завершилася Олімпіада у Пекіні зимова. От чи можна простежувати певні паралелі, що от Олімпіада закінчилась і три крапки, прошу? Я думаю, що будемо сподіватися, що це співпадіння. Тому що насправді це в давній Греції була така чудова традиція на час Олімпійських ігор припиняти збройні конфлікти. Зараз це неможливо апріорі, тому що в будь-якому випадку десь зараз іде збройний конфлікт. І можна не тільки Сочі 2014 навести приклад, можна навести приклад, наприклад, 2008 рік Пекін. І одночасно ситуація в Грузії. Тоді шестиденна чи п'ятиденна війна була в Грузії. Абхазія, Південна Осетія, Росія з одного боку, з іншого боку Грузія. І також кампанія ця коротка почалася в перший день Олімпіади, 8.08.08. Можна ще далі піти аналогію, побачити 36-й рік Олімпіади в Берліні. І одночасно з цією Олімпіадою Німеччина відправляє свій контингент «Легіон Кондор» до Іспанії, де починається громадянська війна, не без участі німців вона починається і виграється франкістами. Насправді це співпадіння, але Олімпіада може, єдине, що вона може дещо відволікти звичайну увагу, поки там Олімпіада, увага прикута до Олімпіади, то десь можна щось під шумок зробити. Але я думаю, що це не той випадок, і я не думаю, що одразу після завершення Олімпіади станеться якесь незвичайне загострення. Я думаю, все буде в рамках плюс-мінус. Угу. І от, до речі, хочеться спитати вас про таке. От те, що ми спостерігаємо на міжнародній арені, от видається так, що у нас зараз діє у всьому світі, і можна говорити і про схід, і про захід, право сильного, так би мовити. От як ви оцінюєте таку тезу, чи дійсно це так, чи це є помилка, чи все-таки держави, окремі лідери готові до такого консенсусу, до дипломатії, чи все-таки ми переходимо до тієї фази, яка була, скажімо, у часи на початку 20-го століття, в першій половині 20-го століття, у кого є сила, той є правий. Власне, право сильного діяло завжди. Воно діяло і після 45-го року. Подивимося на Раду безпеки ООН, на постійних членів. Якось так випадково в лапках сталося, що це країни, які першими отримали ядерну зброю. Тобто Сполучені Штати. Це переможці над Німеччиною, над нацистською. Ну і одночасно країни, які мають ядерну зброю. Тобто Сполучені Штати, Радянський Союз, Велика Британія, Франція та Китай. Тобто країни, які просто вони сильні. Ну і, звичайно, вони переможці над Німеччиною. І Японією, відповідно. Хоча Франція фактично до 44-го року майже вся була окупована. Ну так, а режим Віші воював, ми знаємо, на чиєму боці. Тому, власне, знов таки, не тільки переможці, і не стільки, скільки дійсно, ну і Китай значною частиною був окупований, так, і він страждав від японської окупації, поки його не визволила тоді радянська, червона тоді ще армія. Ні, до речі, стосовно Китаю, слід згадати, у нас Друга світова війна почалася у 39-му, в межах сучасної України в 41-му році. А там 32-му? Так, там 31-й, 32-й рік, це агресія Японії, відбулася, фактично значна частина Китаю. Була окупована, там відбувався в тому числі і геноцид по відношенню так, до китайського населення. Я хочу сказати, що знов таки в Раді безпеці ООН сидять сильні, ті, хто сильніші за інших. Право, умовно кажучи, таке легітимне право на насильство також мають сильні. Умовно кажучи, Сполучені Штати могли собі дозволити взяти інтервенцію організувати в Афганістан, в Ірак, в Лівію. Росія могла також підтримувати, кого вона хотіла, там, в Сирії, наприклад, в 22-му році в Казахстані допомогти втриматися лідеру. Тобто країни, які сильніші, Тибет, наприклад, окупований Китаєм, були там певні перед Олімпіадою 2008 році спроби і протесту, ну, а все одно з 51-го року, як окупований Тибет, він залишається окупованим. Хоча Далай-Лама фактично є одним з найповажніших, найавторитетніших лідерів у світі, але реальної влади він не має. Ну, в Індії він перебуває, і, до речі, це одна з причин загострення відносин іноді між Індією та Китаєм, тому що китайці, звичайно, його не визнають, і вони мають претензії до Індії, що Індія його прихистила, так скажімо, Далай-Ламу 14-го, здається. Так от, якщо говорити сьогодні, то єдине, в чому ми відійшли від традиції минулого, це те, що після 45-го року
практично немає такого феномену в міжнародному праві, як оголошення війни. Тобто оголошення війни на рівні там вручення ноти, такого майже не було після 45-го року. Ну, ми не будемо згадувати якісь там комічні випадки, типу як президент Уганди Іді Амін оголосив війну США, а США проігнорували. В принципі, от 40-й... Здається, Британії... Британія, він оголосив себе переможцем Британської імперії, а Сполученим Штатам він оголосив війну, назвав себе королем Шотландії. Там було багато в нього цікавих речей. Цікавий персонаж, да. Да, да. Разом з Бокасою там вони дійсно запалювали континент дуже весело. Ну, якби не було жертв, то... Ну, так, да, якби не було жертв, але, в принципі, комічні такі персонажі. Навіть нагород було більше, ніж місць на костюмі. І от якщо брати сучасну політику, то у нас зараз гібридна війна в основному ведеться. Тобто руками інших. Вона ведеться і в мас-медіа, вона ведеться на рівні фейків, дезінформації, вона ведеться приватними військовими компаніями, так звана є приватна військова компанія Вагнера, про яку мало що відомо, але відомо, що вона є, формально вона ніякого відношення до Росії не має, але вона існує. Так само є там французький іноземний легіон і так далі. Тобто намагаються лідери офіційно набрати на себе відповідальність за ті дії, які робляться власне їх збройними формуваннями. І це особливість війни 21-го століття. Війни називають миротворчими операціями, примусом до миру і так далі. Хоча це, знов таки, політика з позиції сили, вона займає дуже важливе місце в сучасному, на жаль, в сучасних міжнародних відносинах. Хотів би з іншого боку торкнутися цієї теми, яку ми обговорюємо. Це конфлікт, який фактично є. Скоріше він зараз, слава Богу, скоріше більше політичний, скоріше він на рівні ЗМІ, але тим не менше. От позиція Заходу стосовно України, яка вона, якої є підтримка? Чи можна у цьому контексті, у контексті підтримки чи не підтримки, чи недостатньої підтримки України, розглядати Захід як єдине ціле? От ваша думка з цього приводу? Ну, є такий феномен, навіть таке поняття публіцистичне, як колективний Захід. Але треба сказати, що, звичайно, абсолютно монолітним він є, не є. Тому що та ж сама Німеччина, наприклад, відмовилася від поставок зброї в Україну. Сполучені Штати навпаки накачують нашу країну зброєю. І це може призвести знов таки до певних непорозумінь серед західних країн, тому що одні вимагають давайте підтримувати Україну, тому що вона проти Росії зараз, а інші намагаються виважену позицію займати. Ну, позиція Німеччини дуже зрозуміла. Вони не хочуть втрачати контракти з Росією. Ну, вони Північний потік не для того будувався. Північний потік 2. А якщо брати, наприклад, ті ж країни НАТО, то от Зеленський, коли приїхав у Мюнхен і виступав там з промовою, то він же звинуватив країни в тому, що і Будапештський меморандум не виконано, і те, що зараз, те, що відбувається зараз, він звинуватив країни. Те, що навіть не виконано, скоріше порушено, оскільки Росія як гарант безпеки територіальної цілісності фактично у 2014 році самовільно його розірвали на шматки, якщо можна так сказати. Можна сказати. Ну, насправді, Будапештський меморандум, так, будь-який міжнародний документ, якщо взяти навіть пакт Молотова-Ріббентропа, чого він був вартий вже влітку 41-го року. Ну так, хоча на 10 років його підписували. Так, але, знов таки, будь-який документ, власне, в міжнародному праві, це така річ дуже, дуже суб'єктивна. І якщо брати, наприклад, позицію того ж Зеленського, який звинуватив Захід, треба сказати, він дуже цікаву аналогію навів, що спочатку не захищали Данциг, ну Гданськ, а потім довелося захищати Дюнкерк, що Данциг – це ж було перше місце, яке німці фактично взяли під час Другої світової війни. 1-2 вересня вони окупували вільне місто Данциг, ну Гданськ нинішній. Потім захищали вже Дюнкерк. Ну а до того розшматували Чехословаччину за допомогою західних, при власне байдужості західних демократій. Ну і при участі фактично тодішніх прем'єрів Франції і Великобританії. Так, Чемберлен руку доклав до цього. Так. Вже не кажу про Ефіопію, про Іспанію, на яку просто дивилися, Албанія і інші країни.
Тому потрібно сказати, що зараз також Україна звинувачує західні країни в такій байдужості, але з іншого боку, у західних країн зараз настільки багато своїх проблем, це і мігранти, і екологічні кризи, і ковід, який нікуди не подівся, що я думаю, що Україні зараз краще не псувати відносини з Заходом, а домагатися того, добиватися, щоб Захід якось конструктивно, мирним шляхом допоміг вирішити цю кризу, яка зараз відбувається на сході України, а вирішити, як наші керівники говорять, можна лише мирним шляхом. Так, ну ви погоджуєтесь, до речі, з цією тезою, що лише мирним шляхом можливе розв'язання цього конфлікту, оскільки, ну ми знаємо, скажімо, ситуація по Криму, який де-юре є український, де-факто він є зараз анексований, в тому числі в Росії провели так званий референдум у 20-му чи 21-му році, не пам'ятаю, коли фактично закріпили, що Крим повернути дипломатичним способом, ну неможливо, про невід'ємність території, так звана. Я думаю, що я погоджуюся з тезою, що повертати будь-які території і інтегрувати до України можна лише мирним шляхом. Прикладом є, наприклад, інтегрування, мирне реінтегрування Гагаузії в Молдову в 95-му році, здається. І також ми розуміємо, що лише мирним шляхом можна, тому що там живуть наші громадяни. Від військового шляху потрібно відмовитися, тому що це руйнування, це гуманітарна катастрофа і взагалі війна нікому не потрібна. Якщо брати, говорити про перспективи, так дійсно Росія закріпила статус, це було зрозуміло ще в 2014 році, і є дуже красномовні приклади з світових країн інших, які межують з Росією. Фінляндія в 1944 році втратила 10% території, в тому числі місто Віпорі, нинішніх виборах. Вони підписали московський мир, віддали цю територію, і знову таки до сьогоднішнього дня нічого Росія їм не віддала. Чотири Курильських острови, які Японія не визнає російськими. Вже Кенігсберг, зараз Калінінград. Калінінград від Німеччини забрали в 45-му році, ніхто нікому нічого не віддає. Чотири Курильські острови. Японія їх не визнає, втрату цих островів, і не підписує з Росією мирного договору. Але знов таки ніхто не буде японцям добровільно це віддавати. От виникає колізія. І я думаю, що тут брати приклад потрібно з тих країн, які, незважаючи на такі територіальні проблеми, все-таки спромоглися стати розвиненими державами. Фінляндія на тій території, яка у неї залишилася, стала однією з найбагатших країн світу. Кіпр половину території своєї з 74-го року не контролює. Там є Північний Кіпр, Турецька Республіка. Але на тій території Кіпру, що залишилася, вони побудували розвинену економіку і стали офшором. Японія без цих Курильських островів стала індустріальною, постіндустріальною державою. Тому Південна Корея, розділена так на дві частини. Без Північної Кореї Південна стала високорозвиненою індустріальною державою. Тому навіть якщо Україна не має контролю над певною частиною своєї юридично заявленої території, я думаю, Україна все одно має шанс стати розвиненою державою. Що ж, Руслане, я дякую вам за цю розмову. Нагадаю, сьогодні ми спілкувалися з політичним експертом Русланом Ключником. На все добре.